Кожного року в акції «Життя без тютюну» – нове гасло. Цьогоріч – це готуємося до переходу на просту упаковку. Організатори кажуть, таким чином звертаються до виробників цигарок. Вважають, якщо упаковка буде не яскравою, то й не буде спокуси її купити. Коли упаковка дуже є цікава, розмальована, кольорова, це так само приваблює особливо підлітків, молодих людей скуштувати смак тютюну. Під час акції спеціалісти центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та організації-партнери для всіх охочих у Тернополі на вулиці Гетьмана Сагайдачного з 11 до 14 години проводитимуть тематичні конкурси, конкурс малюнків, бліц-опитування. Також можна буде заміряти артеріальний тиск і більше дізнатися про тютюнопаління та його наслідки. Сьогодні в нас, по-перше, щорічна акція відмови від тютюну. 31 травня в всьому світі всі відмовляються від тютюнопаління. Як будемо мотивувати? Цукерками, як завжди, гарним настроєм. Це є залежність психологічна і фізична. Ну, позбутися, є люди, які позбулися. Катерина Сорочан, студентка медуніверситету і волонтер Товариства Червоного Хреста, вважає, що позбутися залежності від тютюнопаління можливо. Радить кидати палити не різко, а поступово. Кожен день відкладаєш по декілька цигарок, потім переходиш вже на здоровий спосіб життя, замінюєш цигарки, наприклад, якимись фруктами, овочами. Це дуже допомагає відновити, по-перше, стан здоров'я після тютюнокуріння, і, по-друге, відволікає і якось пришвидшує цей стан. Я знаю, що це дуже шкідливо для організму, мені цього достатньо, щоб не палити. Я сам раніше палив. Але зрозумів, що це дуже шкідливо для мого здоров'я, і воно мені просто не потрібно. Можна, якщо мати бажання, можна побороти. Ні. А самі палити? Ні, курю, як був у вашому віку, а потім ні, не хочу курити. То дороге, дороге для здоров'я, і не хочу. Фахівці запевняють, тютюнопаління – це залежність, якої людина може позбутися, тільки якщо сама захоче цього. Упродовж акції людей ставало більше. Хтось підходив послухати лекцію про паління, а комусь потрібно було заміряти артеріальний тиск.